питання. Навесні ми зробили відводок від фундука сорт Ламбран і хочемо зараз продемонструвати результат формування кореневої системи. Коли ми робимо відводок, це 100% ми повторюємо материнську основу і кущ буде повністю сформований. Коренева система, як ви бачите, досить таки потужна. Землю я не обтрушував. Зараз так прямо землею перенесу на місце постійного його розташування. І він буде рости. І якщо ви хочете отримати 100% те, що ви сортову відповідність, це обов'язково вегетативний метод розмноження. Саме відводок, коли ми робимо прикопування гілячки по бігу і формується коренева система саме на стовбурі, оце у вас буде 100% повтор материнської основи.